Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, мене звати Софія, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 9 грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря в день мінус 4 градуси, а вночі мінус 6 градусів морозу. Тернопільщині 9 грудня до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть без опадів. Температура повітря в день мінус 2 градуси, а вночі мінус 3 градуси морозу. Мама, привіт, татові теж і сестрі двом. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.